Ідемо далі. Врятоване дитинство. Волонтер Юрій Гордієнко у найгарячіші дні вивозив дітей з прифронтових міст та сіл. На рахунку чоловіка понад 15 тисяч евакуйованих, серед них і вихованці харківського будинку-інтернату. Перед Різдвом рятівник навідався до дітлахів і, звісно, не з порожніми руками. Як живеться зараз дітям і про що найбільше мріють – про це в сюжеті Ольги Лучик. Біля них прилітали бомби, ракети і великокаліберні снаряди. Вони боялися смерті. Ці діти надто швидко стали дорослими. Зараз їхній дім тут, у селі Банилів під Гірнищем на Буковині. І хоч від вибухів вони вже далеко, пережити жахіття не покидає їх. Спогади досі викликають страх на їхніх обличчях. Пережити страшний шлях із дітьми. І 24 лютого я прийшла на роботу і більше не повернулася додому. Жодного разу більше я не була у своїй квартирі, де ми мешкали. Наш заклад розташований на Салтівці. Все починалося з Салтівки. Був лише один вихід – евакуація. Дорога була спершу небезпечною, а далі – довгою і виснажливою. Ми були в Полтаві, ми були у Львові, ми були в Івано-Франківську. 2 місяці знаходилися в монастирі, де люди нами опікувалися. А торік у квітні більше як півсотні дітей з Харківщини знайшли прихисток на Буковині. Той день добре пам'ятає 10-річний Артур. Здивувався дуже сильно, коли побачив гори. Але зараз вже звично. У мене тут багато друзів, наприклад, таких як Аня, Крістіна і Карина. Коли почалося повномасштабне вторгнення, 12-річна Христина жила з бабусею. Пригадує, часто ховалися по підвалах. Бабуся занедужала, а дівчинку взяла під опіку обласна влада. Сутки пробули в підвалі, а потім ми прийшли додому. І ми кожен вечір на ніч ми йшли в підвал, а потім вже не так сильно почали стріляти. І ми вже вдома сиділи, що мене сюди забрали, що бабуся захворіла і все таке. І тепер ось вже рік і 2 місяці. І мені тут дуже подобається, тут немає такого обстрілів, тут дуже гарні краєвиди, тут дуже добре ставляться діти. Та вже скоро Христина полишить інтернат, їй вже знайшли прийомних батьків. 4 січня їду в Харків до прийомної сім'ї. Евакуював з-під обстрілів цих дітей волонтер Юрій Гордієнко. За час Великої війни йому вдалося врятувати понад 15 тисяч маленьких життів. Ми попадали під обстріл двічі. Нам підірвали одну машину. Це було у перші дні війни. А зараз стало трохи легше. Ми частину дітей перевозили на захід України, частину в Європу. І зараз, буквально нещодавно, ми зробили останню евакуацію дітей до Туреччини. Юрій розповідає, кожна евакуація по-своєму складна і кожна ризикована. Проте не може бути байдужим, коли отримує ось такі повідомлення. Просимо вас допомоги вивезти нас. Ми багатодітна сім'я, проживаємо в селищі Докучаївська. Проте є ті, хто ще не наважується на виїзд, попри постійні обстріли. Тримаються за свій дім, бояться невизначеності і не знають, куди поїхати. Вони знаходяться і в Харківській області, Луганській, Донецькій, Чернігівській. Таких людей багато. Нам тепер надійшла заявка, от вперше зараз це робитимемо, повернення українців в Україну з окупованих територій. Будемо зараз з Маріуполя, з Мелітополя. Є заявка від багатодітних сімей. Просять, допоможіть нам повернутися. Окупанти зруйнували дитинство цих дітей, тож зараз важливо підтримувати їх і дарувати такі цінні щасливі миті, переконаний Юрій. Тож перед Різдвом вирішив відвідати малечу, привізши їм теплі речі, солодощі та подарунки. Та на цьому приємні сюрпризи не завершилися. Приїхали відомі гості. Так, тяжкі часи, війна, але ніхто не має права забирати в дітей їхнє дитинство. Я бачу тут неймовірно позитивних, сильних, усміхнених і добрих дітей, просто сонечки. Та більше за всі подарунки ці діти війни мріють про мир і повернення до рідного Харкова. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».